Чи потрібно підгодовувати голубів? Голуб – птах миру, голуб – свята пташка. Це ті асоціації і стереотипи, які в нас пов'язані з голубом, адже він згадується в Біблії. Хоча насправді, якщо почитати правильний переклад, там згадується горлиця. Адже саме горлиця жила на території Близького Сходу в ті часи, коли писалися ці тексти. Отже, все-таки варто дбати більше про горлиць. І зразу зазначу, голуби і горлиці – це зовсім різні птахи, відносяться до різних родів. Зверніть на це увагу і не плутайте. І горлиця – це не є голубка, вона не є дружина голуба. Це просто зовсім різні птахи, які по-різному живуть, по-різному харчуються. Отже, голуб – це мешканець міст, який в природі колись жив на скелях, а зараз замість скель йому служать будівлі в містах. Дуже пристосована птаха до міських умов, він розмножується цілий рік від 7 до 9 виводків за рік. Цілий рік він плодиться, чисельність голубів збільшується в містах, тому що там мало хижаків, в природі є куниці, лисиці і дуже багато різноманітних хижих птахів, які полюють. До яких птахів? В містах цих хижаків набагато менше, голуби відповідно нарощують чисельність з року в рік, стає більше. Вони так само дуже, скажімо, нечутливі до різних факторів турбування. Чи їздять машини, чи ходять люди, вони навіть під ногами можуть вештатися, не боятися. Тобто абсолютно на них не впливають ці такі негативні наче чинники, які є в містах. В містах завжди тепліше, так? Тобто голуби здатні виживати, тому що вони живуть в теплих будівлях. Так само вони здатні харчуватись на смітниках. Ці всі пристосування голубів дозволяють їм виживати навіть в таких дуже урбаністичних містах, забудованих високоповерхівками. І що це нам говорить? Не потрібно хвилюватися за голубів і їх підгодовувати. Вони собі прекрасно дають раду без вашої допомоги. Вони знаходять їжу там, де синички не будуть шукати їжу, де вони маленькими дзьобиками просто її не дістануть. Вони, в принципі, всеїдні. Голуби їдять будь-що, що б ви їм не дали. Вони невибагливі. Їхній організм досить сильний, і вони можуть переносити багато захворювань, а самі не хворіти і не гинути від цього. І тому їх так багато стає. Чому не варто підгодовувати голубів? Їхня кількість зростає в містах. Вони псують архітектурні пам'ятки. Якщо ви спостерігали загадкову ліпнину на гарних старовинних будівлях чи пам'ятниках, ця ліпнина – це є послід голубів. Для чого нам розводити курятники на наших прекрасних старовинних будинках? Насправді, в розвинутих містах Європи, де є красиві будівлі та архітектурні пам'ятки, з голубами навіть борються і забороняють підгодовувати голубів, навіть штрафують людей. Це ніби приємно підгодовувати, але подумайте, якщо ви своєю дитиною чи внуком підійдете до цих птахів і годуєте їх з рук, приємно, коли такі птахи до тебе підлітають, звичайно. Але коли вони всі злітають і крутяться навколо вас, вони можуть поширювати різні бактерії та збудники хворіб, якими навіть люди можуть захворіти. Для чого наражати себе на небезпеку? Ну і, в принципі, голуби дадуть собі раду без вашої допомоги. Краще допоможіть синичці. Синичці допоможете взимку, а вона з'їсть шкідників і допоможе врятувати дерево влітку. Отже, голубів не підгодовуйте, краще дбайте про маленьких пташок. Коли ми насипаємо корм в годівниці, часто можна побачити, як голуби, як ті гопніки великі, прилітають і першими з'їдають все, що ви там насипали. Але ми ж хотіли, щоб це синичка з'їла. Що робити? Будуть і такі годівнички, в які фізично голуб просто не може залізти. Не такі, як хатинку, а з маленькими отворами, куди може застрибнути тільки маленька пташка. Так само дбайте про корм. Коли ви сипете пшеничне зерно, це корм для мишей і для голубів. Синицям цей корм не підходить. Сипте соняшникове насіння, яке розлущують синички, а пшеницю просто не додавайте.